Служба безпеки України виявила махінації на Запорізькій атомній електростанції, як встановило слідство, заес підписала договір з приватною компанією на проведення капітального ремонту випробувального стенду для тестування ядерних реакторів до сейсмічної активності. Силовики встановили, що деякі запчастини, що підлягали заміні в рамках угоди. Фактично, на станцію підрядником не постачалося. Натомість посадовці атомної станції підтвердили виконання робіт у повному обсязі та перерахували комерсантам майже 14 мільйонів гривень. Розпочато кримінальне провадження. Повідомляє прес-служба СБУ.